Казковий день стартував у молодшій школі. Замість першого уроку – гра у шахи. За фігури – самі діти. Білий кінь з поля – це 3, забирає пішака на Е4. Класи розподілені за факультетами за мотивами книжок Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. Кожному дістався свій колір, логотип і, відповідно, костюми, розказує класна керівниця третьокласників Ольга Кльова. Я подумала, що, можливо, дітки маленькі для цього. Але коли я перший раз запитала, чи чули ви про Гаррі Поттера, чи дивились, деякі діти, видається, вже 3 рази читали, 2 рази дивилися. І були в захваті, коли дізналися, що в нашій школі буде відбуватись таке дійство. Учням Ольги Кльової дістався факультет Гафлпаф. Підготовка костюмів тривала тиждень, розказує її учень Тимофій. Я хотів взяти плащ, але я побачив, що в мене немає шляпи. І я ще одів окуляри, бо мені дуже подобається Гаррі Поттер, тому що я буду Гаррі Поттер. Старшокласники разом із вчителями облаштували в школі фотозони. Деякі локації інтерактивні. Додамо чарівного порошку. Ви знаходитесь в лабораторії зіллєваріння. Тобто тут можна зварити що завгодно. Приворотне зілля, зілля для одержання 12 балів, зачарувати вчителя. Біля їдальні – магічна кондитерська. Ми самі готувалися на всю школу, щоб накормити всю школу, щоб всі були довольні. Ми приготували багато тематичних таких нюансів. Наприклад, панкейки ось з такими ось візеруночками, багато желешок з черв'ячками, оченята желені. В общем, прикольно, діти дуже довольні. Гроші, виручені за продаж казкових смаколиків, підуть на ЗСУ, каже директор школи Дмитро Бунякін. Він сьогодні, як і решта викладачів, у професорській мантії. Каже, що долучитися до Міжнародного дня Гаррі Поттера була ініціатива учнів. Це день, коли добро перемогло зло. Ми сподіваємось, що в казковому світі ця перемога стала реальністю і вона стане реальністю в нашому світі. Все це робиться з одною метою. Дитина навіть в дні, в роки війни вона залишається дитиною. І казка повинна бути в житті кожної дитини. Казка разом з навчанням. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.